Canon iSensus MF237V – це багатофункціональний лазерний пристрій 3 в 1, який об'єднує можливості друку, сканування та копіювання. Він ідеально підходить для малих і середніх офісів, робочих груп або домашніх кабінетів, де важлива надійність, швидкість та якісний друк документів. У комплекті з пристроєм постачаються документація, стартовий картридж, кабель живлення та USB-кабель. У нашому магазині Ink System доступні до продажу сумісні картриджі для цієї моделі бренду Colorway – практична альтернатива оригінальним витратним матеріалам. Поки ви підписуєтеся на наш канал, ми вже готуємо для вас детальний огляд технічних характеристик цієї моделі. Користуйтеся витратними матеріалами від Ink System. Ми робимо якісний кольоровий друк доступним для кожного.